Всім привіт! Сьогодні у нас уже 13.05. І ще я хочу сказати, що мій сертифікат по промпт-інженірингу можна уже точно викидати, який я проходив, навчався, який коштував 50 баксів колись. Ну, ладно, то таке. Скажем так, на сьогоднішній день LLM-ки самі настільки класно пишуть промти, що нам вже не потрібно запарюватися. Так, їх можливо там трохи допрацьовувати, але в принципі на сьогоднішній день вони вже заміняють ту професію, яка так і не з'явилася, промт-інженіринг. Ще деякий період назад я створив там свого особистого промпт-інженіра. Це в чат GPT. GPT свій створив. Він прикольно, в принципі, писав на основі тієї книжки, яку я написав, невеличкий посібник там на 27 сторінок. Але ось тут Anthropic викотив взагалі класну штуку 10 числа. Генератор промптів. Зараз ми подивимося. Протестуємо цю штуку. Насправді я вже тестував і повірте мені, що вона пише просто класно. Так, ви тут просто описуєте тему, на яку вам потрібно створити промпт. Не потрібно там, ні, точніше бажано все-таки описати максимально точно, який вам промпт потрібно. Ми тут просто для прикладу взяли і генеруємо сам промпт. Зараз він нам його згенерує. Досить швидко, як завжди, клауд в цьому відрізняється від багатьох інших LLM-ок зі своєю все-таки швидкістю. І що тут суперово, це те, що ви даний промпт можете відразу протестити, щоб в подальшому його використовувати. Нажимаємо старт. Editor, так. І що в нас? Relevant information, product, service, customs, complete about, complete company, here, origin. Так. Ну, ось сам промпт, який ви можете правити, а ми зараз його протестимо. Так, тут просто напишемо з формата тест, собака, тест.com. Він відразу описує його промпт. І тут some relevant information about your product, service, the customs, the complete about. Я тут якийсь створював лист карго. Давайте попробуємо його згодувати. Ладно, протестимо. Так, і поїхали. Відповідно, ми відразу можемо і перевірити наш промпт, наскільки він якісно працює. Потім ми можемо його тут додатково правити. Дякую за те. І відразу промпт пише нам лист-відповідь на скаргу, яку надіслав нам, наприклад, клієнт. Це дуже класно, що я маю, наприклад, це дуже прикольно для якогось відділу обслуговування, де ви можете автоматизувати повністю всі відповіді за допомогою штучного інтелекту, тобто КПД ваших працівників просто виростає в рази. Так, ми не забуваємо, що тут температуру ми можемо виставляти. Зараз нульова вона стоїть, щоб чітка була відповідь, кількість токенів, які ми використовуємо для відповіді. Ну, що я можу сказати? Швидкість розвитку на сьогоднішній день горизонтально вже розвитку LLM-ок, ну просто крута. І професія промпт-інженерів, я не можу правильно сказати, як він пишеться. Скажімо так, мій сертифікат, який я отримав, і те, що тут величезна кількість людей там хотіла влаштуватись і думала про майбутню професію, друзі, пора забувати. LLM-ки на сьогоднішній день досить погано вже складають самі промти.
Дякую за увагу і до наступної зустрічі.